Персик розказійнувався. Вижив нас з ліжка, ліг посередині ліжка. Лежить, спостерігає за нами. І такий погляд у нього. Задумчивий. Про що думаєш? Мрієш про щось? <смі> Відвертається. Це подумав, подумав. Думаю, Зараз я обіжуся на вас відвернувся. Тепер вспоминає, на що обідався. Да, Персик? Ну що, згадав, на що обідався? Чи не згадав? Дивиться, з верхню. На нас. А, ти засипаєш. Правильно. Забрав все ліжко. При тому, що коли хочемо сісти чи лягти на ліжко, він нас проганяє звідти. Відвернувся. Мріє. Мріє. Про все ліжко. Ми... Ну що, Персик, твої мрії збулися? Все ліжко в тому розпорядженні. Так? Ти тут головний. Але пильнує, щоб ми не сіли на ліжко. Робить вигляд, що засипає. Тільки варто підійти поближче, все очі відкриваються. І такий з верхній погляд в нього. Ордь все кеш звідси. Так? Да? Засипаєш? Ну, засипай. Спи, давай.